Згідно християнської традиції, коротким богослужінням і освяченням урочисто відкрито прекрасний пішохідний місток через річку Бистрицю загальною довжиною 250 метрів у селі Пнів Надвірнянського району 6 червня. Чин освячення провів священик УГКЦ села Пнів отець Ярослав Онуфрак. Сьогоднішній день, напевне, що для цього села, для нашої громади, залишиться історичним у житті, тому що цією лавкою, яку ми сьогодні посвятили, будуть користуватися багато людей. Ніхто не знає, скільки вона може принести добра. Але кожен із нас є покликаний робити добро. Панівський сільський голова Василь Гладиш подяками відзначив цілу низку громадян з села, які активно долучились до спорудження цього підвісного пішохідного містка, який має не тільки господарське, але й туристичне значення, оскільки цей перехід унікальний і довжиною, і естетикою, і романтичним виглядом, а місцевість тут швейцарської краси. Просто унікальна долина по берегах Бистриці. Хотів би подякувати тим, хто долучився до будівництва лавки, заледве вистраждали цю лавку, яка з такими, спочатку, як можна сказати, з важкими потугами починалася. Завдяки, в першу чергу, все Михайлу Васильовичу Плитусу, який долучився з самого початку, також підприємцям. Ну, звичайно, і Михайло Васильович більше потім скаже, хто долучався, бо він безпосередньо був тут присутній, керував, а також виннику Михайлу, який приручився до того, що цю лавку закінчили. Підвісний міст одразу пройшов перевірку на міцність. На другий берег Бистриці перейшли усі присутні. Конструкцію виконано за всіма правилами техніки безпеки. Це диво зробили спільними зусиллями громади Пньова, НГВУ «Надвірна Нафтогаз» і за фінансування благодійного фонду Юрія Дерев'янка. До нас зверталися безпосередньо жителі, щоб ми допомогли, щоб народний депутат допоміг будівництву цієї лавки. Спочатку Юрій Богданович купив матеріал рефіонку на цю будівництво цієї лавки. Коли минулого року була поставлена вже рефіонка, громада звернулася безпосередньо, Ганна Іванівна звернулася, щоб ми купили, Ганна Васильівна, щоб ми купили сітку. Ми безпосередньо долучилися до будівництва цієї лавки рефіонкою та сіткою. Так само будемо в подальшому сприяти всім задумам, які будуть з ініціативи виступати села. Ще задовго до державної реформи децентралізації село Пнів демонструвало зразок самостійної господарської діяльності. І зусиллями, в першу чергу, громади зроблено дуже багато для рідного села. І хочу, щоб ця лавка була добром, бо вона з'єднала так, як два береги, знаєте, один бік і другий бік. Тепер наші діти і наші люди, які старші, які не могли перебристи воду, перш можуть піти гонорово на той бік, десь подивитися, може, гриби хтось. Хтось на своє колишнє поле хоче подивитися, хтось просто піти прогулятися по лісі. Це дуже добре. Дай Боже вам здоров'я, щастя, за те, що ви такі прекрасні, хороші люди. Потішити людуше правди, ти, що всюди є, все наповняєш, скарби добра і давче життя, прийди і поблагослови всіх тут присутніх, дай їм щастя, дай їм здоров'я, аби було у них усе добре в сім'ї, аби була повага, розуміння, аби наше село трохи пробудилося. А ви знаєте, що ми вже 26-й рік вийшли з холодильника, але ми ще не розморозились усі, як треба. Члени ради старіші вже почали розморожуватися, бо ви видите, яка красуня стоїть. То наша красуня, то не лавка, будемо її називати красуня майбутнього. А ви маєте вдома розказувати своїм діточкам, своїм онукам, що такі були рада старішин, активні були люди. Хто був такий? Певно назву Михайла Плитуса першого, зачинщика, далі закінчив Михайло Винник. Я не можу всіх, бо я тут не була. Добре слово слід сказати про ініціатора цієї ідеї спорудження пішохідної лавки, пана Михайла Плитуса, який зараз в активному і жартівливому тоні. Прийшли до мене до хати, каже, збирайся, йдемо на лавку. Я давно чекав такого. Ну що ж, ми лавку побудували. Першу лавку будував Кізів Микола і Кутулич. Вони були зачинщики тої лавки. Ну, та лавка, вода зруйнувала кілька разів, розумієте?
І ми я взявся докінчувати ту лавку. Ну, зібрав людей, таких ініціативних, і ми відремонтували. Многоє літа громадянам Пньова і містку, який стане окрасою нашого туристичного краю.